За останні 24 години в Одеському регіоні отримали вакцину понад 4400 осіб. В обласному центрі контролю і профілактики хвороб Мінздоров'я повідомили, що від початку вакцинальної кампанії препарати від коронавірусу отримали 1 603 014 людей. З них повністю щепилися більше як 79 тисяч осіб. До того ж, додаткове щеплення зробили 339 громадянам. А ревакцинальну, тобто бустерну, 3549 жителів регіону. Зазначу, в Одесі з 9 до 18 години працюють 12 центрів масової вакцинації від коронавірусу. Їхні адреси ви можете бачити на своїх екранах. Також щодня продовжують працювати стаціонарні пункти щеплення в усіх центрах первинної медико-санітарної допомоги Одеси.